Доброго дня, дорогі телеглядачі! Особливо раді вітати тих, хто не побоявся такого магічного і містичного числа, як п'ятниця 13. Отож, сьогодні для вас у студії працюю я, Ірина Нечипорук, та мій колега Дмитро Леонтіюк, який щойно повернувся з засідання сесії обласної ради. Отож, Дмитре, зараз до тебе звернемось трошки більше, але перш за все проанонсуємо про те, що будемо говорити сьогодні. У Клевені відкрили відремонтоване неврологічне відділення. На Рівненщині притягнуто до відповідальності екс-начальника міліції області та очільника райвідділку міліції. А також у Рівне приїхала зірка українського футболу 70-х Володимир Онищенко. Тож, розпочинаємо. І розпочинаємо ми з Дмитра. Дмитре, ти буквально щойно повернувся з засідання сесії обласної ради. Власне, розкажи, чим сьогодні тішили чи навпаки забавляли, чи засмучували депутати? Буквально кілька слів. Ну, власне, так, направду, кілька секунд тільки зайшов в студію, навіть не встиг шнурок від мікрофона сховати. Сесія обласної ради сьогодні відбувалася в найкращих традиціях п'ятниці 13-го. Розпочиналося все з пікетом. Кількасот жителів Полісся прийшли вимагати від обласних обранців легалізувати їх ремесло бурштин. Хоча за день до початку сесії, до сесії, в середу на президії обласної ради всі бурштинові питання були зняті. Очікувалася ще одна інтрига. Це інтрига з обранням голови бюджетної комісії облради. Поза як альтернативи не було, була тільки одна кандидатура. Її лобіював особисто екс-губернатор Рівненщини, екс-регіонал, тепер вже лідер депутатської групи «Європейський вибір» Василь Берташ. Нагадаємо нашим глядачам, що, власне, голову минулого голову бюджетної комісії депутати висловили недовіру та звільнили на минулому засіданні обласної ради. Перепрошую, Дмитро, продовжуй, будь ласка. Дякую за ремарку. Власне, Михайла Кривка хотіли обрати, не вийшло. В ході засідання з'явилася ще одна альтернатива. Це пані Леся Ткачук, теж, до слова, екс-регіоналка, але зараз позафракційний депутат обласної ради з досвідом роботи в банку. Хоча голосування за те, щоб її кандидатуру, власне, включити в голосування в порядок денний, провалилося бойкотом 36 депутатів, ну, власне, так званої групи Берташа. Ті, хто були раніше фракцією партії регіонів, якщо Ну і не тільки. Власне, тоді таким само демаршем відреагували нинішні провладні депутати, екс-опозиціонери, це «Батьківщина» і так далі, і не підтримали голосування за Михайла Кривка. Тому бюджетна галузь Рівненщини досі обезголовлена, так би мовити, лишилася. Ну, це була найбільша проблема бюджетної галузі Рівненщини. Так, заслухали звіт силовиків про те, що як борються з незаконним видобутком бурштину, щоправда, якихось відповідей депутати конкретних так і не отримали. Разів 5, напевно, в очільника міліції Миколи Щирука запитували, чи притягнуто когось до відповідальності по подіях 9 травня на Сарненщині. Ну, на що відповіді були які завгодно, і про погоду, і про зорі, і про що завгодно, але не про те, кого було притягнуто до відповідальності. Приблизно так само виступав і прокурор Рівненщини. Власне, це все можна було дивитися в ефірі, в прямому ефірі першого місцевого, принаймні ті глядачі, які нас дивляться в цифровій ефірній сітці, це дивилися, ну, як є. Так, нагадаємо, Рівне 1 сьогодні вперше транслював онлайн засідання сесії обласної ради, але це, знову ж таки, змогли побачити лише ті глядачі, які дивляться нас у цифровому форматі. Ну що ж, наразі будемо дякувати Дмитру, готуй сюжет до вечірніх новин, а ви, знову ж таки, зможете переглянути його вже о 18:45 та в наступних випусках. А поки що ж, давайте поговоримо про інше. У Клевені відкрили відремонтоване неврологічне відділення Рівненської центральної районної лікарні. 700 тисяч на ремонт знайшли в районному бюджеті, з обласної скарбниці на ремонт не витратили ні копійки. Яка вона неврологія Рівненського району, бачив наш таки Дмитро Леонтіюк. Тож дивимось сюжет. Клевень. Центральна лікарня Рівненського району. Неврологічне відділення відремонтували за місяць часу. Витратили 800 тисяч гривень з районного бюджету. Наступні в черзі на ремонт – інфекційне та терапевтичне відділення. Є це відділення, але воно дуже в жахливому стані. Тому це те, що виглядало це відділення перед цим, це другий поверх цієї будівлі. Тому ми хочемо зробити і в планах
найближчим майбутньому зробити це відділення. Пан Ростислав лікується поверхом вище. Ось так виглядає його палата. Тут ані кахлів на підлозі, ані нової сантехніки, та й меблів не один десяток років. Його ремонт зробили. Що ж такі койки вже? От ви хочете перевіряти, вас на сутки положить на цю койку. То ви тоді ускорили б цю роботу. У цьому терапевтичному відділенні персонал робив косметичний ремонт торік. Власними силами і переважно власним коштом, розповідає завідувачка. Восени ми своїми силами відділення було закрито на тиждень. Ну, скажімо, адміністрація виділила суму грошей, не хочу називати, бо таке. А ми своїми, я вдячна своєму колективу, тому що відгукнулися медсестри, санітарки своїми руками. І білили, красили, принесли, що змогли з дому. Обласна влада медиків району почула і пообіцяла допомогти. Гуртом, мовляв, і лікарні легше ремонтувати. Ми говоримо про те, що обласний бюджет взагалі не витратив на ремонт цього відділення жодної копійки. Це все фінансувалося за рахунок коштів районного бюджету, районної ради. Але, як на мене, це неправильно і має бути якесь співфінансування. Обласний бюджет має допомагати Рівненському району. І в подальшому ми вже проговорили, що такої ситуації просто не може бути. Має бути співфінансування і обласний бюджет, область має допомагати районам. Зараз складна бюджетна ситуація, але ми будемо вишуковувати можливості для того, щоб забезпечити найсучаснішим обладнанням наші медичні заклади. І в першу чергу ті лікарні, які обслуговують найбільшу кількість населення. А поки Ростислав Вікторович, лежачи в обшарпаній палаті на старезному ліжку, мріє про гідні умови лікування. Хоча б такі ж, як отримали пацієнти неврологічного відділення цієї лікарні. Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного. А тим часом ми продовжуємо медичну тему. Лише трохи більше половини школярів Рівного займаються на фізкультури в основних групах, а решта у підготовчих спецгрупах чи взагалі звільнені від фізкультури. Аби визначити, які саме навантаження може витримати дитина на уроці, лікарі щороку проводять обов'язкові комплексні огляди для декількох вікових груп дітей. А саме для учнів 5-х, 8-х, 9-х класів та 6-річок дитячих дошкільних закладів перед їх оформленням у школу. Обов'язковим також є щорічні огляди дітей диспансерної групи. Загалом з понад 46 тисяч дітей Рівного половина навчається у школах. Аби у медичних закладах не утворювалися черги, медики просять батьків не відтягувати і пройти з дитиною правогляд завчасно. Давайте послухаємо пряму мову з цього приводу заступника начальника міського управління охорони здоров'я Вікторії Покоївчук. Рівень захворюваності дещо знизився в порівнянні з 2012 роком. Користуючись нагодою, звертаюся зразу до батьків, які планують цього року направляти дітей в перший клас. Проведення профілактичних оглядів уже можна починати сьогодні для того, щоб отримати необхідні довідки для оформлення в школу, а не чекати серпень місяць для того, щоб уникнути проблемних питань. Нагадаємо також нашим глядачам про те, що вчора відбулося громадське обговорення тарифів на проїзд у рівненських маршрутках. Ця історія вже має кількамісячну передісторію. Нагадаємо, наші перевізники, принаймні власники маршруток, хочуть підняти вартість проїзду до 3 гривень. Принаймні про це йшлося спершу. Потім вони просили 3,50. Згодом на позаминулому засіданні міськвиконкому все-таки зторгувалися на 2 гривнях 50 копійок. Проте, скажімо так, перевізники знову ж таки активно почали вимагати, навіть дещо шантажувати членів Рівненського міськвиконкому, мовляв, підніміть до 3. Члени міськвиконкому відмовились, і от вже місяць, як Рівне їздить за 2 гривні 50 копійок. За цей час, як стало відомо, почали трошки більше заробляти тролейбуси, адже чимало рівнян пересіли з дорожчих маршруток на дешевший транспорт. Отож, нині ситуація знову ж таки повторюється. Перевізники наполягають на своєму, вони хочуть брати з рівнян по 3 гривні за проїзд. Як саме вирішиться ця ситуація, стане відомо на засіданні виконкому. Нагадаємо, у травні члени виконкому пообіцяли перевізникам зібратися позачергово. Щойно вся процедура буде пройдена і це питання зможна буде розглянути. Ну що ж, чекатимемо позачергового засідання виконкому або ж дочекаємося чергового, яке вже відбудеться у липні місяці. Тим часом на Рівненщині притягнуть до відповідальності екс-начальника міліції області та очільника району. А все через те, що лідер правого сектору Олександр Музичко штурхав прокурора. Проти підполковника Ігоря Денисюка вже відкрите кримінальне провадження і справа пішла до суду. А от щодо Дмитра Лазарєва поки ведеться розслідування. Більше і детальніше у темі розбиралася наша Анна Яцук. Тож дивимося сюжет.
На Рівненщині притягнуть до відповідальності екс-начальника міліції області та очільника райвідділу. А все через те, що лідер правого сектору Олександр Музичко штурхав прокурора. Нагадаємо, у кінці лютого цього року Сашко Білий разом з кількома правоохоронцями увійшли до кабінету прокурора. Хотіли розібратися стосовно одного кримінального провадження, а саме, чому не беруть під варту підозрюваного у злочині. У процесі розмови між Олександром Музичком та Андрієм Таргонієм виникла штовханина. Члени громадського об'єднання правого сектору прийшли до прокуратури Рівненської, прокуратури Рівненського району і вчинили психічне і фізичне насилля щодо працівника прокуратури Рівненського району. В прокуратурі області вважають, що начальник райвідділу міліції, який був присутній під час цієї перепалки, не вжив жодних заходів для припинення цих дій. Тому проти нього відкрите кримінальне провадження. Начальнику райвідділу міліції оголошено підозру у вчиненні цього злочину і кримінальне провадження спрямовано до суду. Працівник міліції вину свою не визнає. На даний час від надання показань з приводу обставин цієї події відмовляється на підставі статті 63 Конституції України. Матеріали вже спрямовані до суду. Підполковнику загрожує від штрафу до 3 років обмеження волі. Також заборона займати певні посади на такий же термін. До відповідальності планують притягнути і колишнього начальника міліції Рівненщини. Адже у прокуратурі вважають, що саме з його вказівки лідер правого сектору пішов у районну прокуратуру. Показання одного свідка, що коли він зайшов зранку в кабінет начальника УМВС і там знаходився вже Олександр Музичко, і після цього всі поїхали до прокуратури Рівненського району, наштовхнуло мене на думку, на висновок щодо умисних дій все ж таки колишнього начальника УМВС. Але про підозру у вчиненні злочину екс-міліціонеру ще не оголошено. Матеріали стосовно нього виділені в окреме провадження. Полковника також можуть звинуватити у причетності до скандальної події у райпрокуратурі. Ну і від новин кримінальних до новин більш спортивних. Потрапити на спортивний Олімп багато охочих, але місце там є лише для однієї команди. Піднімуться туди не просто талановиті, а наполегливі й працьовиті. Саме такими напутніми словами звернувся до юних рівненських футболістів зірка українського футболу 70-х, колишній гравець футбольного клубу «Динамо Київ», тренер цього ж клубу та колишній тренер молодіжної збірної України з футболу Володимир Онищенко. Які ще таємниці розкрив відомий футболіст рівненським школярам у нашому сюжеті. Дивимося. Володимир Онищенко приїхав у Рівне не вперше. Бував тут і як гравець, і як тренер. Пам'ятає славні часи рівненського Вереса. Нині ж з надією дивиться на дітлахів, які змагаються за головний трофей Кубку майбутніх чемпіонів. Каже, Україна вже скучила за новими іменами у футболі, а тому вся футбольна спільнота сподівається, що саме в Рівному виховують гравців, які захищатимуть кольори національної збірної. Я з пожеланням к вам, чтобы вы побыстрее росли, потому что у нас страшный дефицит футболистов. Значит, мы надеемся на вас. Спасибо вам, ребят, за внимание. Школярі не втратили нагоди розпитати зірку, тож Володимиру Онищенку довелося говорити відверто. І про те, як його не хотіли брати у футбольну секцію, і про розбиті вікна, і про хитрощі, на які доводилось іти, аби в перерві між матчами побачити рідних, і про забобони, і навіть про травми. Даже в балете получают травмы. Вот. А футбол – это контактный вид спорта, вот, где без травм нельзя обойтись. Значит. Ну и без синяков, без царапин. Поэтому не надо бояться этого. Вот, значит. А если есть какая-то цель в спорте, то надо быть готовым к этому. Так что, значит, если достигнете, значит, спортивных результатов высоких, то я думаю, что вы сами потом ответите на свой же вопрос. Значит. Так что желаю вам, чтобы вы как меньше получали эти травмы и добились результатов. Після відвертого спілкування, напутніх слів та щирих побажань не відступати від своєї мети, школярі не упустили нагоди отримати автограф футбольної зірки.
Вже сьогодні ввечері школярі 25-ї, 26-ї, 12-ї та 2-ї школи розіграють поміж собою Кубок майбутніх чемпіонів 2014. Розпочнеться фінальний матч о 18-й годині. Після цього хлопчаки отримують кубок з рук Володимира Онищенка і, можливо, іще раз переконаються, що футбол – їх життя. Ірина Нечепурук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного. Так само о 18-й годині сьогодні, але вже на Майдані Незалежності, відбудеться флешмоб до Всесвітнього дня донора крові. В рамках флешмобу організатори та й небайдужі люди розмотають клубок ниточок життя. Нитка червоного кольору, яка символізує кров. Її оплетуть ним Майдан. Тож, як будете повертатися додому з роботи, завітайте, встаньте, можливо, учасником цього флешмобу. А на цьому я з вами буду прощатися. Це наразі усі новини. На цю годину більше дивіться традиційно у наших вечір. Випусках. Не бійтеся п'ятниці 13-го, посміхайтеся та гарного всім вихідних. До побачення!